прямому ефірі новини ЮА Одеса. Для вас продовжують працювати кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Понад півтори десятки куренів та одна адмінбудівля знищені внаслідок пожежі, яка сталася в Чорноморці ввечері 17 жовтня. Про це повідомив заступник начальника обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Олександр Крицький. У гасінні полум'я були задіяні майже два десятки пожежних автомобілів та 74 рятувальники. Загиблих внаслідок загоряння немає. Сергій Козичинський розкаже більше. На цих кадрах ви бачите, як рятувальники гасять пожежу, яка виникла на причалі номер 129 Чорноморці. Полум'я розповсюдилося на площу 600 квадратних метрів, внаслідок чого вщент були знищені 16 куренів та адмінбудівля. Пожежі було надано підвищений ранг виклику, пожежно-рятувальні підрозділи працювали в складних умовах. Складність гасіння пожежі була обумовлена сильним поривчатим вітром. Також відсутністю протипожежних розривів між спорудами. Це ранок наступного дня. Вогнеборці загасили пожежу. Зараз продовжують локалізовувати можливі осередки займання. Власники згорілих куренів їм в цьому допомагають. Зараз ви можете побачити, як місцеві мешканці з відрами в руках і з водою продовжують гасити осередки займання. От ми куріємо. 40 років прожила, так ми вже похоронили. Пані Ольга – власниця одного зі згорілих куренів. Вона була на роботі, коли розпочалося загоряння. Іду в Чорноморці, що то там машин стільки. І дуже ноги в мене дрожать, тому, Боже мій. Пропалаючи на причалі споруду, пані Любові повідомили її знайомі. Зараз жінка підраховує збитки, нанесені пожежею. Все згоріло, все. Все нажито непосильним трудом. Лодка згоріла, все згоріло. Зараз рятувальники встановлюють причини загоряння. Ймовірна причина пожежі – все ж таки необережне поводження з вогнем господаря 54-го куреня. Сергій Козачинський, Володимир Сухов, ЮА Одеса. За інформацією прес-служби Головного управління Національної поліції в Одеській області, за фактом пожежі до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за статтею 270 «Порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки Кримінального кодексу України». Працівники обласної прокуратури відкрили кримінальне провадження щодо відведення селищною радою Затоки передачі комунальної власності третім особам. Мова йде про земельні ділянки у прибережній зоні, які в ході сесії передали в користування приватним особам. Місцеві мешканці звернулися до правоохоронних органів. Прокуратура області почала перевірку фактів. Є кримінальне провадження. Воно розпочате за зверненням жителів СМТ «Затока» за статтею 364 Кримінального кодексу України. Це зловживання владою або службовим становищем. В рамках цього кримінального провадження зараз перевіряється інформація, а саме прийняття протиправного рішення на сесії органу місцевого самоврядування, тобто Затоківської селищної ради, про передачу, саме протиправну, незаконну передачу земельних участків, ряду земельних участків третім особам. Ці земельні участки, вони є власністю територіальної громади, вони є комунальною власністю, тому це питання має вирішуватися в рамках закону будь-якої передачі, оскільки це передбачувана, можливо, незаконна передача, то тому і розпочато кримінальне провадження, тому що це є земля комунальної власності, яка знаходиться в прибережній приморській зоні. Нагадаємо, конфлікт навколо земельних ділянок у прибережній зоні Затоки привів до протистояння місцевих мешканців із владою. Ось так виглядає територія пляжу завздовжки кілометр, яку рішенням депутатів селищної ради було переведено з рекреаційної зони до рекреаційної з можливістю забудови. Ділянкам були видані кадастрові номери. Затоковська селищна рада прийняла ряд рішень з нарушеннями. Все по земле, раздача земли. Вот эта вот платформа морская, которая, на которой приходят электрички с Белгород-Днестровска, с Одессы, с Акаржи, то есть с близлежащих городов и поселков. И вот этот уникальный пляж, если бы посмотреть летом, он весь загружен отдыхающими. Здесь отдыхают люди, поправляют здоровье. Здесь очень много деток. Здесь стоят детские площадки, выставляются.
Селищний голова Затоки Василь Звягінцев повідомив нам про свої наміри стосовно відкриття прокуратурою кримінального провадження. Было решение суда о предоставлении документов сессии и все следственного отдела прокуратуры. В течение 10 дней я подготовлю и отправляю все документы, поэтому готово будет только 22-23. Мы просмотрели, нарушения как такового ни регламента, ни закона не было. Наразі ми намагаємося зв'язатися із секретарем селищної ради Затоки В'ячеславом Букієм та депутатами, які голосували за ухвалення рішення про передачу землі. В Одеській міській клінічній лікарні номер 11 від отруєння грибами померла 18-річна жителька Умані. Разом з родиною вона збирала гриби у лісі Уманського району. Осложнение отравлением грибами на сахарный диабет. После этого грибы она поехала на тренировку, там она занималась, тренировалась, а потом она решила поехать к своему любимому город Одессу сразу после этой тренировки. То есть она к нам попала, покушав грибы в Умане у себя дома. Прожила она в больнице 4 дня и, к сожалению, она умерла. Умерла она в связи с основным заболеванием, это ее сахарным диабетом, осложнившимся, и с тем, что она отравилась грибами. Сьогодні о 15:00 біля пам'ятника Дюку де Рішельє відбулася акція «Хода за свободу». Вона приурочена до Європейського дня боротьби з торгівлею людьми. Учасники прийшли від пам'ятника Приморським бульваром до оперного театру і у зворотньому напрямку. Акція «Хода за свободу» у всьому світі проходить 5-й рік поспіль, в Одесі – вдруге. Близько 15:00 біля пам'ятника Дюку де Рішельє зібралися учасники акції «Хода за свободу». Одеса присоединилась в прошлом году к этой акции. Эта акция проходила в 7 всего лишь городах. В этом году акцию сделали национальной. Эта акция – это визуализация этой проблемы и привлечь, чтобы привлечь людей внимание к этой проблеме. Із плакатами, на яких написано «Скасуємо рабство всюди і назавжди», та за попередньою домовленістю одягнені у чорне, учасники сформували колону та розпочали ходу. Ми – акція проти торговлі і рабства людьми. Протидійствую насилію, проти насилію в сім'ї, фізичного насилію, соціального насилію, фінансового насилію. От ми проводимо таку акцію молчаливу. От це зон, як бар'єр, знаєте, щоб можна було обращатися, соответствующий орган, не мовчати об этом. Учасники тримали у руках парасольки із надписом «Walk for Freedom», що у перекладі значить «Ходити за свободу». Маршрут ходи пролягав від пам'ятника Дюку де Рішельє по Приморському бульварі до оперного театру та у зворотньому напрямку. У нас була хода «Walk for Freedom» проти торговлі людьми, проти рабства, проти чоловічного трафіка. Торговля людьми в першу чергу – це як Неосторожність тих, хто туди попадає. Якщо у вас забрали документи, не дозволяють виходити за межі якогось підприємства чи де ви працюєте, якщо вам не виплатили заробітну плату, в такому випадку ви можете ідентифікувати себе як ймовірно постраждали від торгівлі людьми і звертатися до допомоги чи то в громадській організації, чи то в департамент соціальної політики на місцях або в області, які є координаторами цієї роботи. Акція тривала годину, а після неї учасники розійшлися. Лілія Демидова, Сергій Коняхін, ЮА Одеса. В Одеському національному академічному театрі опери та балету тривають ремонтні роботи східної частини фасаду. Наразі ремонтують пошкоджені поверхні. Їх шпаклюють та доповнюють втрачені частини елементів ліпнини. Робочі проводять розчищення поверхонь від старих нашарувань, фарби та відновлюють покриття металевих карнизів. Згідно генерального проєкту оновлення, наступним етапом передбачено покриття стін розчином рідкого калієвого скла та забарвлення поверхонь. Завершення ремонтних робіт передбачено на 2019 рік. Напередодні Хеллоуіну в Одеському зоопарку відбудеться свято для дітей та дорослих. Адміністрація та працівники одягнуть тематичні костюми і проведуть театральне дійство. Наші сотрудники, як звичайно, ми наряжаємося в різних персонажей, самими різними. Я навіть буду такий супермен-супертиква. Ми завжди стараємося будь-який праздник, будь-який повод використовувати для того, щоб дати дітям нове знання якесь і дати дітям якусь частину
из этой любви к животным. В данном случае это будет с уклоном на вот таких вот мифических каких-то существ, потому что Хэллоуин — это такой праздник, который вот я, например, воспринимаю больше как смешной, юмористический, да, вот, ну, чем жуткий. 30 жовтня у Одеському зоопарку для дорослих проведуть нічні екскурсії. Когда полностью стемнеет, мы отключаем наружное освещение в зоопарке, и мы проводим целое театральное такое действие. Сама атмосфера ночного зоопарка, она кардинально отличается от дневной. Даже вот лев рычит, когда в темноте, а многие животные, волки воют, там, допустим, тигры рычат, львы. Это воспринимается как-то совершенно иначе. Эмоциональная окраска полностью другая. Наразі це всі новини. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. Дивіться новини UA Одеса також на нашому каналі на YouTube. І підписуйтесь на нашу сторінку на Facebook. Дякую, що були з нами, і гарного вам вечора.